Парки, двори будинків і навіть тротуари. Хмельницький нині встелений каштанами. Для тих, хто не лінується, це непоганий підробіток. Олександр на ногах з 7-ї ранку. Разом з дружиною назбирали уже 30 кілограмів плодів. Як всі дивляться скоса, як би, хоча є знайомі, при желанні, воно ходить голодне. Ну, розумію, в житті всяка безвихідь буває, але як би, як він ходить голодний, а от що сидіти вдома, допустимо. Я собі пішов, допустимо, іду, побачив, о, нормально, стадо пособирав. Олександр не має роботи, тож вважає, що коли гроші валяються прямісінько під ногами, гріх їх не підняти. Збирають каштани здебільшого пенсіонери, безробітні, а ще школярі. Здати їх можна на одному з хмельницьких ринків. Тут кілька точок, Андрій – заготівельник каштанів. За день, каже, купляє у хмельничан щонайменше 300 кілограмів, а то й півтонни плодів. Гривня 50 кілограм. На вашу думку, це достатньо? Це замало, але на нинішній день просто воно дорожче, нема куди його віддати, цей каштан. Ми його тут на місці ми його воно переробляємо. Багато від каштанів заготівельники не вимагають. Плоди мають бути цілі і неушкоджені. У подальшому їх використовують для виробництва борошна для худоби. А ще ця рослина має лікувальні властивості. В аптеках можна знайти цілий перелік ліків із суцвіття, із плодів і навіть з кори каштану. Вони допомагають при хворобі судин. І суцвіття, і плоди, і листя, і кора. Там містять і сапоніни, і таніни, і флавоноїди, особливо багатий на ескулін, який має венотонізуючі властивості, він здатний якби запобігати набрякам, він зміцнює судини, зміцнює капіляри, зменшує запалення. Зараз каштанові жнива саме у розпалі, стиглі плоди ще тримаються на деревах, і за гарної погоди сезон триватиме ще зо два тижні. Вікторія Паламар, Юрій Чорний та Сергій Захаров для інформаційного випуску.